Друзі, вітаю, ви на каналі «Сила спорту». Більше місяця тому в Києві відбувся фестиваль «Strong Games». На жаль, основна зайнятість не дозволяє випускати ролики так, як би хотілося, тому один з останніх роликів, можливо, навіть останній, ви дивитесь сьогодні, він буде про армліфтинг та Ярослава Бабича. Саме Ярослав Бабич став нашою основною метою відвідати це змагання в Києві, крім самого чемпіонату України зі стронгмена, для того, щоб дізнатися про те, де він ще планує виступати, як він тренувався на карантині і чого він вирішив перейти в армспорт. На початку ми пропонуємо вам невеличку нарізку зі змагань, потім, відповідно, розмову з Ярославом та кадрами з його тренуваннями. І в кінці ви знову можете подивитись, як виступали інші атлети, які були в них вдалі та невдалі спроби. На жаль, я не є експертом з армліфтингу і не знаю великої кількості атлетів, не зможу вам нічого прокоментувати чи розказати, тому можете просто насолодитись тими кадрами змагань, які вдалося зняти в Києві. Також дякую Федерації стронгмена України за сприяння у зйомці та підтримку. Вважаючи те, що я не готувався спеціалізовано до Акселю та Ролександру, то результатом доволен. А біцепс – то є моя коронка, я вже не перший раз в лідерах країни в цій вправі. Тому я саме в цій вправі я одразу готувався на перше місце. Ці показники, які сьогодні були, це найкращі, які там були? Чи... Ні. Це не найкраще, карантин вніс свої корективи, я не готувався всеціло, але я близький до пікової форми. Десь буквально місяця 3-4, якщо я вирішу готуватися на осінь, то, мабуть, осінню я буду готовий зняти деякі рекорди України в біцепсі та, можливо, в акселі. Можеш назвати цифри, які були максимальні на тренуванні загалом? На тренуванні біцепс був 101 кілограм, це на даний момент в 125-й категорії моїй є рекорд України. Але сьогодні мені підкорилися лише 97,5, я намагався 102,5, але то був занадто великий крок. Аксель і Ролінг Сандер я ніколи не робив до цього, навіть немає орієнтира. Погода сильно впливала, тому що коли якраз люди виступали, то спека була, багатьох зіскочень. Так. Одразу, ну, магнезія виручає, але духота, вона трохи виснажує. Але адреналін і кураж робить своє. В принципі, нормально все, я задоволений. Якщо відкрити там Вікіпедію, да, чи будь інтернет, то про тебе там на кожен рік пауерліфтинг, бодібілдинг. Да? Хто ти зараз? Як тебе правильно називати? У мене немає якоїсь конкретної спеціалізації, я займаюся своє задоволення. Зараз зацікавився армреслінгом.
укріплюю кісті, пальці. Собственно, цьому я і вирішив виступити в Акселі Rolex Андрі, щоб зробити якийсь орієнтир, щоб на майбутнє на нього орієнтуватися і намагатися перебити свої найкращі результати. Але в бодібілдинг теж я десь мені півроку треба, щоб вийти на нормальну форму. Я теж не облишаю думки про те, що я ще можу повернутися. У пауерліфтинг, на жаль, в мене є травми спини і колін, які мені заважають показувати піковий результат. Але я ще поки займаюся, поки щось можу, то їжу, виступаю. Скоріше, більше для собственного настрою і мотивації. Коли, де тебе чекати, що перші турніри? Ну, були думки готуватися на осінь, але, опять же, із-за цього карантину трохи вибився я з колії. Буду спілкуватися зі своїм тренером. У мене є тренер, це Євгеній Прудник, багаторазовий чемпіон світу. Він каже, що треба готуватися і потім робити орієнтир і самому перевершувати себе кожен раз. Закінчуючи, що в тебе дуже різні категорії, пауерліфтинг, бодібілдинг, рестлер. Що зараз, як твоє тренування, тренувальний тиждень навіть приходить? Буду чесним, не буду лукавити. Я за останні місяці 4 в залі був разів 10. Тому не можу сказати, що в мене є якийсь режим. Є настрій, пішов, позаймався. Все, що не болить, то зробив. У тебе все предельно просто. А до того, як болить? Коли був в режимі, то тренувався 6 разів на неділю. І 2 рази в неділю, двічі в день. Тобто загалом виходило 8 тренувань і 8 прийомів їжі в день. То був мій режим. Зараз їм коли хочу, займаюсь коли хочу. Тому саме дивлячись на це і бачучи, що моя форма ще більш-менш тримається, це мене стимулює трохи зібратися. І мені кажеться, якщо я дійсно включусь в режим, то мої найкращі показники ще попереду. Звідки такий сильний біцепс? Паралітик, біцепс, в принципі? А я завжди любив піднімати на біцепс. Це просто я як почав займатися з 15 років, я на біцепс ніколи не пропускав. Біцепс і жим завжди робив. Тому, собственно, я пауерліфтинг теж не тренувався як пауерліфтер. Я завжди робив там зону 6-8 повторень, але тим паче 245 на 2 на тренуванні я жав і 230 на змаганнях. Ну, от ще зараз питання. Які максимальні показники присідання, жим? На змаганнях? В залі 245 жим, 310 тяга і 315 присід, а на змаганнях 230, 300. Ну, 300 присід, 230 жим і 300 тяга.